Тим часом поліція продовжує пошуки викраденого сумчанина Сергія Білослюдцева. Нагадаємо, 12 квітня група невідомих силоміць заштовхнула його до автомобіля та відвезла у невідомому напрямку. Правоохоронці вже мають фоторобот одного із підозрюваних. Це чоловік віком до 40 років, зріст приблизно 170 сантиметрів. Повної тілобудови, на голові в чоловіка була літня панама з широкими полями. Якщо ви володієте інформацією, яка зможе допомогти слідству, телефонуйте до поліції за номером 102 або на гарячу лінію СТС.